Добрый вечер всем. Продолжаючи, так би мовити, лайфхаки сьогоднішньої конференції по різних integration solution, я вам ще розкажу про Spring Integration. Ми вже сьогодні згадував про Moova, згадували про Camel. Spring Integration зі звірями ніяк не пов'язано. А пов'язано зі Spring, це такий собі фреймворк, один з бренч-проєктів від Spring, який займається, власне, тим, що дозволяє дійсно інтеграцію між аплікейшнами, і, зокрема, він сфокусований на меседжах. Ну, коротко, що я би хотів розповісти. Це про різні юзкейси самого, де його можна прикрутити, до чого про кичену та ендпойнти, про те, що там розповідь сказали, я впевнений, що про це не отримали. Про те, як на це все прикрутити. Власне, це Spring Integration, як воно там реалізовано, ну, плюс-мінус, і з чим його можна інтегрувати. Почнемо з того, що вже ми сьогодні бачили. Це якби базова структура того, паттерн, на якому реалізується обмін повідомленнями в різних integration системах. Тобто у нас є endpoint, які називаються фільтрами умовно, і pipe. Pipe – це, по суті, сам канал, в якому ці меседжі передаються, в якому з ними там може щось відбуватися. Ну і трошки надальніше це розглянемо. Меседж. Меседж – це звичайний об'єкт, по суті, який складається з якогось хедера і, власне, вміст цього меседжа. Ну, якщо робити аналогію там з поштою, то хедер – це конверт, те, що в ньому написано. Там адреса, марка, штемпель, пейлоад, відповідно, вміст самого листа. Є дві основних шаблонних типів реалізації власне пайпа. Перше це point-to-point. Тобто у нас меседж потрапляє в канал і щось там відбувається, він поступово переходить до отримувача. Наприклад, от у нас є продюсер меседж, діти, вони пишуть там листи Діду Морозу, всі ці листи потрапляють в канал на пошту і приходять Діду Морозу. Ну, ми припускаємо, що Дід Мороз один, що він існує, і що там він всі листи навіть читає. Добре. Далі є друга модель Publish Subscribe. Вона характеризується тим, що у нас меседж попадає в, ну, це вже називається канал, як правило, по терміновуючим меседжам, можна назвати його топіком. І на цей топік сабскрабляться кілька підписників, які отримують цей меседж. Спочатку я думав, про спеціальну письмову візі до Морозу, хто там він розпрочитав, я знав подарунок. Але тут є нюанс. Нюанс в тому, що подарунки Дід Мороз збере всім різні, а коли у нас їм додає паблік сабскраб, то меседж всі отримують однаково. Маю такий приклад на візі. У нас типографія, паблішер друкує журнал-малятку, і вона через пошту, оці всі журнал-малятки, вони тиражуються і розходяться дітям. Відповідно, тип там підписується на той журнал, не хоче отримувати там, виросли, пішли в армію, підписують, і журнал не отримують. Ще такий страх, це саме ми вже сьогодні згадувалися, це endpoint. Ну, це кінцева точка, де консумер отримує цей меседж. Чому на ньому слід зупинитися? Тому що, як правило, користувач, він, крім endpoint, він не знає про те, що там з ним знаходиться. Тобто, наприклад, я прийшов додому, під'їзд, відкрив поштовий ящик, опа, є лист. Забрав. Як він потрапив, то його приніс. Якщо там поговорити з вас, мені, ну, в принципі, не дуже цікаво. От, давайте розглянемо можливі варіанти фонтів детальніше. Ну, як в основні. Це трансформер, фільтр, роутер, спітер, агрегатор, активатор сервіса і адаптер каналу. Ну, пройдемося по всіх. Отже, трансформер – це такий кусок желіза з двома обмотками, який міняє напругу струму. Знову, оригінально. Так, невеликий компаніжок. Як це відносить до програмування? У нас меседж приходить в одному форматі, йде в іншому. Наприклад, пішов XML, пішов JSON. В принципі, штука дуже поширена. Тобто нам часто там треба конвертувати щось одне в друге, стабілізацію, дестабілізацію робити. Всі з цим справилися.
Наступний endpoint — це фільтр. Фільтр — це теж штука дуже корисна, вона дозволяє затримувати всякі непотрібні меседжі і отримувати потрібні. Ну, наприклад, якщо ми хочемо приймати меседжі з віджетом, нам приходить меседж з гаджетом, у нас є фільтр, який каже, ні, я гаджет не беру, тільки віджет. І на нас отримуємо тільки віджет. Ще один цікавий endpoint — це є роутер. Роутер якби меседжі перенаправляє. Тобто, якщо у нас на вході є якась одна, скажімо, там, канал з повідомленнями, на виході може бути декілька різних, і залежно від того, який там тип меседжа, яка адреса, наприклад, на конверті, воно відправляє меседжі у різні місця. Як варіант, це може бути альтернатива фільтру, в випадку, якщо ми, скажімо, маємо Polish Subscribe канал, і ми чіпляємо фільтри на всіх отримувачів, ми можемо замість того почепити роутер на сам канал і у роутері визначити, хто буде ці повідомлення отримувати, а хто не буде. Далі. Ще одна цікава штука — це сплітер. Сплітер потрібен для того, щоб нам меседжі ділити. Тобто ми, наприклад, отримуємо якийсь один великий меседж, якому там все вкупі, і нам треба його поділити на купу маленьких і їх окремо обробляти. Можна це навіть там поєднати з тим же ж роутером, ну, грубо кажучи, приходить нам квитанція. Ми її взяли, поділили так, це за електрику, це за світло, це за газ і розклад по різних моментах. Антиподом сплітера є агрегатор. Агрегатор — це трошки штука складніша, тому що він повинен зібрати купу меседжів і зліпити з них один. Причому, оскільки меседжі можна приходити з різних джерел, то не факт, що вони там всі підряд тоді в одне, і їх, можливо, треба якось сортувати, закоментовувати став, десь там так само розділяти. Тому загалом шаблон агрегатора є трошки складніший, ніж сплітер. Ну, там можна сказати, що сплітер у нас є стейклес більш-менш, а агрегатор мусить зберігати став. Далі, ще у нас є така штука — сервіс-активатор. Активація — це коли нам прийшло якесь повідомлення, і у нас відбулася якась дія. Наприклад, ми там когось молотком по коліну стукнули, і нас хлопа активувалася. Або там, що ще можна зробити. Наприклад, приходить повідомлення, скажімо, там, на диспетчерську міліцію, що що ви зробили? Ліцій зразу активується і висилає бомбу. Або не ну і channel adapter розрізняють вхідний, вихідний. Відповідно, вхідний ставиться на вхід каналу, вихідний на вихід. Для чого воно потрібно? Можна в той адаптер прикрутити знову ж таки трансформер з тим, щоб він там якось міняв формат меседжа. Можна виконувати якісь додаткові дії. Ну, варіантів меседж. Тобто, щоб він загальний, його можна доліпити, куди там треба, ніби там треба. От, значить. Розглянули оці всі endpoint, і що це все таке? Це все Enterprise Integration Pattern, про які вже сьогодні знову ж таки згадувалось, тому що цю книжку написав дядя. Не бачу. Якийсь розумний дядько, я її, правда, сам не читав, книжка великий товста. Але буду звати на тих лідатів, бо передивлюсь. От, значить, ці паттерни Enterprise Integration, вони якраз визначають те, як різні сутності, аплікейшн, якщо вже ближче до нашої професійної діяльності, між собою можуть взаємодіяти. І значна частина цих паттернів відповідає якраз за меседжем. Ну, кілька вже постійно. І Spring Integration, як фреймворк, він, зокрема, задумався на реалізацію цих паттернів. Він, правда, на відміну від Canva, їх всі ще не реалізує, але це значна частина. Був слава сказати, що Spring Integration буде дуже зручний, якщо ви Spring вже знаєте, тому що там підходите самі, можна конфігурити XML, можна конфігурити анотаціями. Там є та сама, чим краще. Це фоліва. Справа смаку. Це можна бути. Я просто не буду усе. От. Чим ще зручний? Якщо ви знайомі з Spring, ми вам вже знайомі ці концепти бінів. Там так само описується дуже багато речей бінами, можна його в'язати з існуючим ефектом Spring, брати вже біни звідти. Це все якось нам і підадуть. Хто з кримом працював, то, в принципі, знає, що там можна його відзнати. Плюс до того, він надає деякі рівні абстракції над цим. Тому не потрібно закопуватися десь там глибоко в
стадии реализации. Метою, яку перед собою поставили розробники цього Spring Integration, було те, що ця модель була проста і її можна застосовувати для вирішення складних solution, щоб якби, заохочити людей робити асинхронні процеси всередині програми за допомогою цього меседжера. Ну і, як я вже згадував, щоб, якщо ви знаєте Spring, то щоб вам це було дуже просто. Тобто, наприклад, не треба там печати якісь додаткові DSL, тому що там, не знаю, як в тому ж мові Scala DSL чи ще щось. Ваші XML, ваші анотації, ви це все бачили, ви це вже крутили і знаєте, як це працювати. Може, по принципу, пройти, що компоненти там мають бути у сколку, тобто, якщо у нас компоненти на різних кінцях цього каналу один про одному можуть нічого не знати, канали абстраговані в бізнес-логіки, ну і всяк таке. Нічого нового, я думаю, не відкрию в цьому плані. Давайте перейдемо вже детальніше до імплементації. Значить, у нас ще сутність канала описується в Integration інтерфейсом. Інтерфейс де називається Message Channel. Чому? Тому що він приймає меседж. У нього є два методи – Send Message і Send Message Timeout. Ну, на випадок, якщо там щось зіставиться. Його екстендить, який інтерфейс як Callable Channel. Він дає ще метод для отримання меседжа Receive. Тобто Send – це вхідний кінець каналу меседж поклали. Відповідно, у нас може бути така реалізація, яка отримує меседж з назву, зразу нам щось робить, і вам не потрібно викликати Receive. А може бути канал, який зберігає собі якусь там частину цих меседжів там, в пам'яті, чи вона десь може висовкатися в базу, чи ще колись. В такому випадку вам потрібен ще метод Receive, щоб меседж цього каналу виняти, передати якомусь обороту. Плюс для Public Subscribe моделі є Subscribe Channel. В нього відповідно є метод Subscribe and Subscribe, якому передається меседж хендлера. Тобто реалізується знову ж таки інтерфейс меседж хендлера. Якщо цей меседж хендлер підписує на канал, то коли приходить повідомлення, він цей меседж отримує і щось там займав. Ну, давайте ще ближче до імплементації каналів, які надаються безпосередньо Spring Integration. Щоб вам не треба було писати свої ці реалізації, вам, так мовити, прямо з коробки, прямо XML-тегами дозволяється робити такі штуки. Значить, перше – це дефолтний Direct Channel. Він… О, ти на щось можеш. Дай. Вислується просто. Слышите, що це канал, а їх можна передати вам ще тип даних, які він приймає. Як ви згадували там на початку про меседж, там було такий нюанс, що пилота може бути свій тип. Тобто, коли ви створюєте канал, от як у другому прикладі, то ви можете вказати тип даних, які будуть приймати каналом. Відповідно, якщо ви захочете стрінг канал запитнути там, не знаю, дату, він вам скаже, що щось не то. Отже, Direct Channel, чим він цікавий, він йде одним тредом від початку до кінця. Він, по суті, є point-to-point каналом. Але при цьому він реалізує інтерфейс Subscribe Channel. Така цікава штука. Він дефолтний. Ну, як пише Help Spring Integration, що коли ви починаєте робити аплікейшн, ви можете класти дефолтний канал, а потім вже, якщо ви треба щось більш незвичайне, просто міняєте, і у вас все знову ж таки працює. Трошки більш просунута версія – це є Executor Channel. Він відрізняється тим, що у нього обробляються меседжі окремим таск-екзекютором. Екзекютор прописується, там є дистечок. Екзекютор — це знову ж таки якийсь бін, який реалізує інтерфейс екзекютор, тобто він отримує ці меседжі, окремо тред їх обробляє. Вони те саме тільки синхрон. Далі є ну, класне, Publish Subscribe Channel. Описати так само просто і Publish Subscribe Channel. Ну, а їх канал. Їх можна використовувати в інших бінах, які будуть на цей канал підписуватися, або там щось не можна. Queue Channel оснований на звичайній черзі. Так само передається позначка, що це є Queue. Плюс там можна давати параметри, наприклад, розмір черги. Тобто от, те, що тут зараз позначено, це є черга без розміру. Тобто ви колете скільки хочете, і воно звичайно скільки хочете. Ну, от так. Можна вказати ліміт, тоді більше, чим кажете, меседжів в черзі не буде, якщо більше, то там залежно від реалізації або буде блокуватися, або буде все.
наступний це є priority channel. В принципі, той же queue channel з тою різницею, що він резонує на основі priority queue. Ну, тобто всередині там є ж якийсь оператор. В принципі, прописано. Так, що ви там на цій примі, не знаю, по можете логічно, по сендеру, чому завгодно. Ну, знову ж таки, припадали звичайно. Рандеву channel. Реалізується на основі рандеву кью. Хто знає, що це таке? Хто знає? Це черга, в якій може бути не вона. Тобто, здається, вона може трохи інакше називатись. Ну, суть в тому, що коли ви вклали меседж, то нічого не відбудеться, поки той меседж не прочитає. Це така, може сказати, точка синхронізації. Наступне. Це є ще така штука, як інтерцептори каналів. Інтерцептор канала, інтерфейс, і надається інтегрейшн. Він дозволяє що робити? Він дозволяє щось зробити. Перед тим, як ми послали меседж в канал, після того, як ми послали меседж в канал, перед тим, як меседж в канал прочитали, і після того, як ми прочитали. Ну, реалізація це не обов'язково, можна залужки ставити, залежно того, що вам треба. Як це прив'язати до каналу? Дуже просто. Прописали список інтерсепторів, прописали він, який реалізується інтерсептор, і все. Все ж подається канал, тригерить метод інтерсептора. Інший варіант – це глобальні інтерсептори. Це ось. Наступне, ви описуєте наш інтерсептор і описуєте, що він є для такого-то паттерна. Паттерн ви через spell syntax пишете, які віни каналів цей інтерсептор ловить. Отут, наприклад, він ловить канал, який починається з input, починається з bar і канал full. Плюс order вказується на вибір, якщо інтерсепторів багато. Ну, тобто, якщо ви для одного каналу вказуєте просто списком, якщо для глобального, то вказуєте лот. Вектеп – це так само такий собі шаблон інтеграції, ніби як інтерсептор. Він відрізняється тим, що він працює не на входячі на виході в канал, а безпосередньо в каналі. Ну, що це таке, по суті, вектеп? Це сидить мужик і слухає, що ви там говорите в телефон, коли вас сучить. З точки зору програмування це просто означає, що меседж, який потрапив в канал, він не на тільки на отримувача, а йде і на wiretap. У wiretap ви вказуєте канал, скажімо, на блогер, який там все пише. І відповідно повідомлення йде своєму реципієнту і плюс на цей канал, який wiretap. Messaging bridge. Так само такий паттерн, для чого мені потрібно, щоб зв'язати якісь дві штуки до купи. Ну, в даному випадку він в'яже два канали. Тобто вказуєте вхідний канал в самому простому варіанті. Наш це може бути треба, ну, у вас, можливо, там одній конфігурації в один канал, в одній другий, вам треба якось передати з них дані. Це якщо ви ними нічого не треба робити, воно просто передається. Якщо там є якісь нюанси, наприклад, у нас вхідний канал основний на черзі, а вихідний у нас subscribe channel, і вам треба там, щоб воно тянуло по тайм-ауту якомусь, періодично питало, то ви собі можете вказати, наприклад, color і кажете, що ви там за тут чином тягнете по 10 меседжів, не більше 10, і потім чекаєте там 5 секунд. От, це конфігурується по-всякому. Так, ви стільки все розказали, що лишається. Так от, це я що? А, це я про канал розказував. А є ще endpoint, до чого ми, власне, що починалася презентація. Давайте подивимося, як ми endpoint будемо в Spring Integration реалізувати. Ну, точніше, як реалізувати. Ми ж реалізовуємо, нам треба тільки прикрутити до application. Ну, я думаю, що Pinkway XML показує, тому що там досить наглядно. Тобто, все, що вам треба, робиться, по суті, одним тегом або там, кількома тегами. І на код воно впливає мінімально. Ну, анотацію можна робити аналогічно. Там є достатньо для анотації. Просто, якщо ви описуєте клас, який є каналом, то пишете анотацію, що це канал, ну і там всі інші речі. Отже, endpoint. Почнемо з трансформера. Трансформер, саме базовий, у нас отримує вхідний-вихідний канал. Він, який буде здійснювати трансформацію, і метод, який буде здійснювати трансформацію. Є кілька реалізацій, які вже, якби, Spring Integration готові. Одним темом, наприклад, Object to Spring Transformer. Ми, розуміємо, що вхідний канал там надає об'єкти, і вхідний буде так приймати стрімки. Плюс
як трансформери для стерилізації. Для стерилізації, відповідно, для роботи з Jackson, з JSON на основі Jackson апера. Ну і ще там кілька, але всі наступні просто різні. Далі фільтри. Фільтри реалізуються бінами, які імплементять інтерфейс Message Selector. Інтерфейс дуже простий, є метод accept, який каже приймати цей меседж чи не приймати. Описується так само дуже просто тег intfilter, вхідний канал і складення, він який реалізує цей селектор. Нічого особливого. Далі роутер. Роутер вже трошки цікавіше. Знову ж таки, описує те, що у нас цей роутер. Що на тому сенсі? Токий роутер, вхідний канал і він та метод, який здійснює цей роутер. В такому випадку у нас що? У нас є дефолтний канал. Тобто, якщо у нас цей бін не знає на роуту, воно піде туди. Якщо знає, то в цьому біні у вас прописані якісь інші канали, куди ви будете смесі відправляти. Ну, вам ніхто не забороняє в тому своєму біні з ними щось інше, щоб ви робити, не знаю. Кидати в кошик, кидати на очі, кидати в кошик. Плюс дефолтні реалізації, традиційно, це є роутер по пейлоду. Наприклад, по типу меседжа, скажімо, стрім ченел і тип інтежер ченел. По хідерам меседжа можна сортувати. Ну і там ще є інших. Тобто є з чого вибирати. Якщо нема з чого вибирати, то пишіть самі. Сплітер, ну теж, в принципі, нічого складного. Приймає на вхід канал, має бін, який реалізує метод спліт. Як правило, на вихід іде якась колекція бінів. Далі агрегатор. Агрегатор веселіший. Він настільки веселіший, що я навіть вирішив використати нотацію. Значить, чому так? Тому що, як я згадував, агрегатор повинен зберігати стан. Тобто, коли нам прийде 5 меседжів, це значить, що ми повинні всіх 5 зліпити в один. Можливо, нам треба 3 в один, а 2 в інше. Тому є, окрім власне метаагрегації, є ще таке поняття як стратегія. Значить, що це, в чому не потрібно? Метод агрегатора приймає на вхід список цих меседжів і на виході дає якісь вже інші обмін. Але, щоб перевірити, коли нам треба цей список, наприклад, зупинитися і релізнути, нам потрібна така штука, як release strategy. Тобто ми отримаємо список цих меседжів, по ньому дивимося, чи нам, наприклад, ну, скажімо, нам потрібно зібрати з 5 частин меседж. Ми дивимося, прийшло в лісті 5 меседжів чи менше. Якщо менше, ми, значить, сидимо, чекаємо далі. Якщо прийшло, то ми структурили меседж, дали, вернули ту, що можна відправляти на них. Correlation strategy – це на випадок, якщо нам потрібно ці меседжі розкладати по різних об'єктах. Ну, тобто, червоні наліво, сині направо. От. Ну, сервіси. Можна питання? Так. А як він знає, скільки збирати і як збирати? Де ця стратегія рука визначає? Треба ще, збирати, ще треба чекати, щоб меседжі ще прийдуть, чи вже всі прийшли? А це як ви реалізуєте? Тобто метод, по суті, ось. Стратегія вам вертає буля. У буліану ви перевіряєте те, що вам прийшло. Типу, якщо... А там не один не по одному меседжу приходить, одразу скоп? Може приходити пачка. А може по одному ясно? Ну, ліс цю нос, теж ліс. Так. Може бути, що треба ордер визначати? Порядок. Мені приходить пачка меседжів, і я... Треба сортувати? Так. Цілком може бути? Ну, це не define. Ну, не define, це параметри. Mm. В тегі. Це ж... Ну, це, коротше, в тобі. Ні, якщо вам приходить кілька меседжів, вам треба їх сортувати по якомусь, по якійсь ознаці з цих меседжів. О, фу, допустимо, якщо там це не буде те, так, я перевіряв. Ні, це не розпор. Тому, як правило, це включає якусь там логіку, можливо, на рівні щось типу компаратора або ще чого. То все одно, воно всередині буде агрегата, правильно? Так. Як варіант, можна використати той же ж Priority Queue і додати компаратор. Такий собі. Solution. Так. Активатор. Ну, тут все просто. Саме фінальний канал, він і метод, який викликається. Вихідний канал в даному випадку не обов'язковий, тобто не факт, що якщо ви були нічі, що на вас приїдуть.
Ну і channel адаптер тут у нас так само діється на дні вихідні. Як правило, на нього вішається якийсь метод, який буде щось зробити з тими меседжами. Може чіпляти якийсь колор, може бути ще якась обробка. Ну і ще така хороша штука називається Message Handler Chain. Ну це так само паттерн. В плані, для чого це потрібно? Щоб не описувати там 10 різних там фільтрів, трансформерів і інших ендпойнтів і на всіх них послати канали. Ви берете просто канал і в каналі і очайком описуєте у порядочку все, що має бути значення в цьому каналі. Там фільтрація. Я ж сказав, що header enricher це там додає якісь там хедери до меседжів, потім щось на великий сервіс, ну і там можете напхати все, що вам треба. От. Це, в принципі, було основне, що по ходу. Ну, ще коротко про те, чим можна Spring Fresh атакувати. Тут списочок того, що якби підтримується out of the box. До питання про те, чи є там якісь не Spring Source штуки, типу Third Party. В принципі, я це питання не досліджував, але мені здається, що немає, тому що, ну, тобто воно може бути, але воно в стандартний комплект не входить. Тобто ось це, ось все, що воно туди є, це все є в, якби, в наборі Vuetex Integration, десь воно йде окремо ніби джарками, але загалом воно все релізиться разом з Spring Integration. Ну, в принципі, як видно, тут отримується такий сервісник, як той ж Twitter, там MongoDB, RabbitMQ, доступ до файлової системи, тобто воно може моніторити так само директорію, ну, так на точ, там загрузити файл. JMS, ну, в принципі, все, що описано. Ще з цікавого, можу сказати, що я доповідав початково по своєму четвертому, я її готував, от вже в листопаді буквально вийшов у Spring 4.1, там додались ще такі фічі, як підтримка сокетів, ну і ще якісь там кілька нових паттернів, плюс якісь там промо, постійно перформанс, візбалі, от. І ще таке було дослідження, сайт DZON, хтось може з ним знайомий, там досліджують всякі популярності мого програмування, всякого такого. Вони в листопаді 2014 року вияснили, там, не знаю, британські вчені, допомагали чи не самі, Spring Integration серед різних ESB Solution займає приблизно 42% від ринку. Ну, з одного не факт те, що BAT займає виключно на ринку є дійсно хорошим, тому що, як ви знаєте, дуже багато людей використовує Internet Explorer, це не значить, що він буде в ньому. Ну, тим не менше, от. А, ніби це питання? Негативи які, скажіть. Негативний досвід з інтегрейшн, Spring Integration, якийсь був? Та ні, вкусний позитив. Є негативний. Часто буває, що якщо він не добре наконфігурений там RabbitMQ, то меседжі згубляться і ніяких увагу ерорів не відбувається взагалі. Є такий досвід, коли це дуже великий об'єм даних. Може бути, тому, в принципі, воно дуже передбачено. Тобто воно десь там щось не передбачено, і в кінці кінців там відмовилися від Revit, і перейшли на інші. Та яка дефолтна меседж кью інтегрична? Дефолтна — це in-memory. In-memory. А ми використовуємо в проєкті, нам, власне, для чого нам це інтегрична було потрібно, у нас була така потреба логувати дещо, інформацію пацієнта, в базу DB2, яка там на мейнфреймі, який там може тупити, який взагалі якби не під наш контроль. І в нас була вимога, щоб ці логи були там, ну, хоч би що там обов'язково логувалися, тому що це там healthcare, HIP, MIP, різні речі страшні терміни, за які там дуже сильно штрафують в комерції. І ми подивилися, ну, як перша думка, давайте зробимо кью, щоб воно було синхронно. Окей, давайте зробимо кью. А наше BTQ може вже якісь реалізації. Ага, є якісь реалізації? Що в нас тоді? Є Spring Integration. А що воно вміє? Воно вміє робити кью. А нам треба, щоб меседж не втрачався. А воно вміє робити кью з беком на якийсь persistent storage. Тобто це може бути, наприклад, той же DBC, там RabbitMQ,
ми вибрали GDBC, тому що у нас якби основною базою Postgres, і щоб не додавати від додаткових компонентів, там просто в Postgres створюється табличка, там вона називається там пошуковано. Ну і використовує як проміжне якби сховище даних. В чому ще плюс цього підходу? Ми на цю ж табличку, на цю ж чергу чіпляємо ті ж спільнові транзакції, які ми використовуємо у цьому проєкті. Тобто, якщо у нас меседж не записався, транзакція не закрилась, у нас це повідомлення з червня буде не пропаде. Дякую.